Нещодавно вийшла друга частина Frostpunk. Це містобудівна гра від польської компанії 11-Bit Studios. Наявність українська текстова локалізація. Це містобудівна гра на виживання постапокаліптичному сеттингу, де сніжна буря спустошила землю. Друга частина вийшла більш масштабною, з різними районами міста та відповідними будівлями, а також соціальними та політичними рішеннями. В цьому відео швиденько розглянемо, як гра працює на Steam Deck та пропозиції щодо оптимальних налаштувань. Також на прикладі цієї гри розберемо базові налаштування для деки, щоб довше грати від батареї. Frostpunk 2 має статус «Не підтримується» на Steam Deck, що не дивно, тому що гра не пропрацьована для гри з геймпада. Проте запускається і наскільки це можливо непогано грається, якщо ви готові керувати курсором з трекпада. Це відносно зручно. Точно зручніше, ніж керувати стіком. Використовуйте L1 та R2 для масштабування, а L2 та R2 як кнопки миші для якихось дій. Також не забуваємо про те, що у Steam Deck є сенсорний екран. Тут доволі маленькі шрифти за замовчуванням, тому добре, що є варіант трохи покращити ситуацію, змінивши опцію масштаб текстових написів інтерфейсу на великий. Перейдемо до налаштувань графіки. Гра може видавати 30-40 кадрів в секунду на Steam Deck. Для цього в загальних налаштуваннях якості графіки оберіть низькі, або ще краще дуже низькі. Різниця не критична для маленького екрану. Роздільну здатність залиште дефолтною. Частоту кадрів в грі обмежте до 45 чи навіть 30. Щодо методів візуалізації гри, тут або вимкніть масштабування, або виберіть FSR. Це алгоритм апскейлінгу від AMD. Мабуть, багато хто чув про DLSS від Nvidia, але Steam Deck використовує AMD процесори. Тобто за рахунок цих технологій гра рендериться з нижчою роздільною здатністю та повертає відображення до роздільної здатності вашого дисплея. Суть у тому, щоб трохи підвищити продуктивність. Можливе незначне погіршення якості графіки, але це залежить від обраних параметрів. В цьому випадку я не помітив різниці, але можете погратися, раптом десь на 1-2 FPS стане краще. Перейдемо до налаштувань продуктивності деки. Натискаємо кнопку швидкого доступу, це та, де 3 точки праворуч. Переходимо в розділ продуктивності. Тут активуємо оверлей, щоб бачити кількість кадрів та інші показники, типу споживання енергії та скільки часу залишилося до гри від батареї. Перебуваючи в грі, активуємо опцію «Використовувати профіль гри», щоб застосовувати налаштування для конкретної гри, а не для всього одразу. Це важливо, тому що для кожної гри потрібен індивідуальний підхід. Хоча за бажанням деякі обмеження можна зробити за замовчуванням. Наприклад, частота кадрів, хоча в більшості ігор на деці достатньо 40 FPS. Якщо гра не вимоглива, чому б і не пограти в 60 кадрів в секунду. Але якщо не бачите особливої різниці та хочете довше грати від батареї, варто вімкнути обмеження. Frostpunk 2 очевидно далеко не екшен, тому її спокійно можна обмежити до 30-40 кадрів. Бувають, звичайно, просадки, але це терпимо. А ось головна опція, на яку варто звернути увагу власникам деки, це TDP. Це значення максимальної кількості теплової енергії, яку може споживати Steam Deck. Тобто, якщо знизити цей показник, це зменшить обсяг роботи, яку система може виконувати. Це продовжить час гри від акумулятора, але знизить продуктивність системи. Налаштовувати це доволі просто. Дивіться оверлеї на частоту кадрів та паралельно потроху змінюйте цей показник. Коли дійдете до бажаного FPS і побачите, що він стабільний, залишайте це TDP обмеження. Переважно в іграх на Steam Deck достатньо 12 Вт. Іноді може і до 6-7 зменшити. Це залежить від гри. Також при зменшенні цих показників одразу відчуєте, що дека затихає, тому що вже не буде необхідності пришвидшувати охолодження. Можете не соромитися бавитися з цими налаштуваннями, спокійно обираючи варіанти для комфортної гри. Десь такими маніпуляціями можна навіть додати годину або 2 для гри від батареї. У Frostpunk це 2 чи 2,5 замість 1,5 на дефолтних налаштуваннях. Також в цій панелі можна побавитися з режимом масштабування, про який ми згадували вище.
Очевидно, що на тривалість гри від акумулятора впливає рівень яскравості. А ще не забувайте вимикати Bluetooth чи Wi-Fi, якщо не використовуєте. І ось такими доволі простими маніпуляціями можемо покращити ігровий досвід на цій портативній платформі. Якщо у вас залишились питання, обов'язково задавайте в коментарях. Не забувайте про підписку на канал. Побачимось у наступних відео.